Друзі, доброго дня. Сьогодні не дуже така гарна новина, а саме інформація про те, що перерахунку пенсії з 1 січня 2024 року не буде. І в цьому відео я би хотів розповісти, чому не буде перерахунку, а коли саме він буде, коли варто його очікувати у 2024 році. І також хотів дуже важливу інформацію донести, а це саме на основі чого все-таки відкладають перерахунок пенсії. У січні 2024 року нам обіцяють збільшення прожиткового мінімуму. Передбачено це законом про держбюджет на 2024 рік. Зазвичай разом із прожитковим мінімумом зростали і мінімальні пенсії та надбавки до них. Але в наступному році це правило зміниться. І як саме, слухаємо далі. На початку листопада поточного 2023 року Верховна Рада ухвалила закон про держбюджет на 2024 рік. Він передбачає збільшення прожиткового мінімуму з 1 січня 2024 року. Через збільшення прожиткового мінімуму зазвичай відбувається автоматичний перерахунок мінімальних пенсій та всіляких надбавок до них. Але у пункті 8 прикінцевих положень проекту закону про бюджет на наступний 2024 рік зазначено наступне. Встановити, що перерахунок пенсії, надбавок, підвищень та інших доплат до пенсії, який здійснюється з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановленого законом на 1 січня 2024 року, проводиться з 1 березня 2024 року разом зі здійсненням щорічної індексації пенсії. Тобто жодного перерахунку пенсій з 1 січня 2024 року не буде. Це нововведення в кінці листопада затвердили остаточно. Мінімальні пенсії та надбавки, що залежать від прожиткового мінімуму, перерахують тільки в березні 2024 року. Тоді ж має відбутися і індексація, загальна індексація, велика індексація пенсії. Хочу також додати, за таких обставин невеличкий перерахунок з 1 січня 2024 року може торкнутися лише тих, чия пенсія залежить від мінімальної зарплати, що також має зрости. Частково це особи у віці старше 65 років із повним стажем та деякі чорнобильці. А от зростання прожиткового мінімуму збільшення пенсії відтепер не гарантує. І в заключенні цього відео я хочу попросити вас написати в коментарях вашу думку щодо перенесення перерахунку пенсії. Що ви думаєте щодо цієї новини? Напишіть в коментарях вашу думку. Ваша думка дуже важлива. Всього найкращого.